Новий рік у одній із закарпатських сімей став подвійним святом, адже саме цього дня чудова жінка, любляча мати та бабуся Марія Степанівна Ріжко відзначила свій сторічний ювілей. Життя пані Марії було далеко нелегким. Доводилося важко працювати у колгоспі і робити все можливе для того, аби прогодувати та гідно виховати дітей. А їх у неї було аж шестеро. Мама в нас дуже хороша, вона з нами трудила, ми наскільки пам'ятаємо, що нам допомагала у всьому, у всіх труднощах. Всі проблеми, які були, рішала з нами легко. Ми їй дуже вдячні за те, що вона нас так виховала. Ми їй дуже благодарні. Одним із найважчих випробувань у житті пані Марії стала смерть двох дітей. При цій трагічній події жінка згадує зі сльозами. Пішов синові другому допомагати, там його машина вбила у Чернігові. Душе Боже знає, у Чернігові десь. Так само з болем жінка згадує часи війни. Пригадує, як батьки змушували її малу ховатися у полі чи у льосі, аби не налякатися. Адже військові приходили у хати по кілька разів на день. Каже, зважаючи на ситуацію в нашій країні, зараз єдине, про що просить Бога – мирного неба над головою. І щоб ті часи більше ніколи не повторювалися. Воєнні йдуть, зачиняють туди, йдуть. А я ще прятав, хоче біла виривати, боюся. Мамка мене забрала там, в другу хату, далеко, так, у хащі. Пішли в ту хату, всі ще забралися, поки туди ходять, ось хто-то ходять, іскаючи. А нянька мене спрятав між шори у ріпу. Та я там, котрова, мені ще не напудилася. Четверо дітей, 16 внуків, 25 правнуків та 2 праправнуки. Незважаючи на всі життєві випробування, пані Марії вдалося побудувати міцну та дружню родину. І свій ювілей жінка відзначила у великому родинному колі. Вона все дуже рада, коли ми йдемо до неї. Усе вона мені дає конфети. Коли я до неї приходжу, та вона усе мене і цубі кличе. Рідні розповідають, зараз пані Марія свої дні здебільшого проводить за молитвою. Телевізор не полюбляє дивитися, а ось спілкуватися з рідними і проводити час за теплими розмовами просто обожнює. Рідні ювілярки поділилися ймовірним секретом довголіття. Мініця каже, їсти все натуральне. Наша бабка, вона не їсть. Майонез, вона не їсть. Кетчуп не їсть. Масло ніяке, вона не їсть. Вона тут не їсть. Вона таку їду їсть, домашню. У нас все домашнє має бути. У нас наша корова, має бути молоко домашнє. Вона його навіть чує. Ви знаєте, яйце домашнє, розуміє, яйце варене домашнє, та й розуміє з магазина. І кожне рано у нас встає, вода священується, має напити. А що в неї не є, ми маємо піти з монастиря принести. Вона тут в неї постійно, то вона першим ділом. Ніці каже, що в тому її в Бога всякий, бо майбуш пережити, як вона пережила, то не знаю, це якось може. З вітаннями, щирими побажаннями та цінними подарунками на святкування прийшов і помічник народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штивко. Від нардепа жінці передали одразу кілька подарунків, серед яких і пральна машина. Шановна Марія Степанівна, дозвольте мені від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з таким чудовим святом, вашим ювілеєм і з Новим роком, щоб ви були здорові, щасливі, миру, добра, Божої благодаті вам, вашим рідним, любові від ваших рідних, і щоб ви ще прожили рік, бо ми зустріли ще наступний рік. Приєднуємось до привітань, бажаємо міцного здоров'я та щасливих років ювілярці.